Але за цей період, поки я не робив відео, дещо відбулося. Ну, по-перше, ми взаємодіяли з муніципалітетом і погоджували ці ремонтні роботи. Те, про що я не розказував в попередніх відео. Але це обов'язково зробити, і ось протягом останніх 3 місяців ми цим займалися. Чому це важливо? Тому що якщо ви почнете роботу без погодження з муніципалітетом, муніципалітет може це побачити і заблокувати вашу роботу. Якщо ви будете щось змінювати, те, що муніципалітет не буде погоджувати, то вас зобов'яжуть повернутися до попереднього стану будинку.